Є гарна новина. Ми знайшли його. Нещодавно ми на слідстві «Інфо» розповідали, як громада на Чернігівщині відмовилась поховати військового Володимира Серебродольського, якого закатували в російському полоні. Там не будемо, як ото кажуть, на колінах ставати. Ніби грязь кинув. Спалим тебе, якщо будеш тут ходити. Все через відео, яке росіяни записали Серебродольським в полоні. На ньому він критикує Україну і українську владу. А я за непонятную какую власть не хочу умирать. Мне 55, я хочу хоть пару лет, чтобы Бог дал, спокойненько, где-нибудь, тихо, спокойно жить. Это не Украина. З полону росіяни повернули вже тіло військового. Кілька тижнів ми шукали, де його могила, але так і не знайшли. На кладовищах його не було, але всі органи влади відмовляли щонебудь казати. Вийдіть, ідіть. Дивіться, будь ласка, ви звідси мене виганяти не можете. Я не вигоню, покажіть, хто ви є. Ви розбиваєте камеру. Після публікації цього матеріалу Срібнянська селищна рада та інші органи місцевого самоврядування ніяким чином не відреагували. Натомість ви залишили нам тисячі коментарів, і ми вирішили спробувати на них відповісти. Робочий час, а всі повтікали від журналіста. Яка ганьба цим людям? Шкода полеглого воїна. Отакі старости, які нічого не знають, сотні разів гірше закатованого солдата. А хто в його шкурі був? Праведники. Совість селян і чиновників. Голова ховається від журналістів замість того, щоб поговорити, визнати помилку і вибачитися. Доброго дня. Подивилась ваше інтерв'ю з приводу закатованого військовослужбовця Володимира Серебродольського. Мені є що сказати безпосередньо про Бондаренко і як вона відноситься до дружин та дітей військових. Зв'язувалась я з селищною радою Срібнянською. Було 2 випадки. Відчима. Це потрібно було на РЕБ зібрати кошти, на що вони відмовили, сказали, що коштів у них немає. Мій чоловік служить, ніякої допомоги ми не просимо, фінансової взагалі. Це найменше, що можна було б зробити, просто допомогти із садочком і все. Влаштувати дитину до садочку. Так, на даний час мій відчим безвісти зниклий і вони ніяк, абсолютно не підтримують, не цікавляться. У відчима 2 неповнолітніх дітей, мій брат і сестра, вони абсолютно ніяк не цікавляться, як живуть сім'ї. Я вже мовчу про те, як вони віднеслися до загиблого. Під час пошуків могили Володимира ми обійшли 3 цвинтарі. Безуспішно. Це не давало нам спокою і врешті від джерел ми дізнались, де його могила. Ми знайшли осередок, де свіженькі могили, але поки що не знайшли. Доглядач, що був на цвинтарі, не міг допомогти і казав, що такого воїна немає. Ми все ж знайшли могилу Володимира Серебродольського, але про це трохи далі. Побачене, як і багато в цій історії, нас шокувало. Щоб ти розуміла, привіт, це найбільше в місті кладовище, але тут просто воно неймовірно здорове. Поки шукаємо. Після публікації матеріалу ви нам допомогли знайти родичів Володимира. Ми поспілкувалися з його племінницею та дружиною брата. Мама часто залишала нас із братом у бабусі, поки була на роботі. Саме в такі моменти я бачила Володимира. Пам'ятаю його як дуже працьовиту людину, а ще він неабияк готував, що для дитини, погодьтеся, найяскравіший спогад. Він був працьовитий, добрий, займався ремонтом взуття, спиртного не вживав. А як тітка померла, він приїхав в Карпилівку жити до своєї матері. До нас потім уже він приїжджав рідко. Я знаходжуся за кордоном із початку повномасштабного вторгнення, тому якось вплинути на ситуацію не могла. Лише вела свою війну в соціальних мережах, аби хоч якось відстояти честь і гідність нашого воїна. А ще ми бачили багато ваших запитань про гроші за поховання. Чи були вони, які суми і на кого ж їх могли розділити? Як на мене, стверджувати або навіть підозрювати когось в таких діях, що от немає родичів, значить немає кому виплачувати, то ці кошти будуть кимось привласнені. Ні, так це не працює, тому що вони виплачуються або рідним, які чітко мають на це право, або просто не виплачуються нікому. Тобто, виходить, ці кошти залишаються в бюджеті військової частини, чи Міністерства оборони, швидше за все. Поховання військових, за словами юристки, відбувається коштом місцевої громади, або якщо поховання організовував ТЦК, за рахунок частини, де боєць проходив службу, тобто за рахунок Міністерства оборони. Чи був причетний до поховання Серебродольського другий відділ Прилуцького районного ТЦК та СП, який розташований в Срібному, ми досі не знаємо. Там же другий тиждень обіцяють надати відповідь.
і досі не надали. Так а хто взагалі мав займатися похованням і взяти на себе відповідальність? Питали ви. Ми звернулися за роз'ясненням до юриста, який займається захистом прав військових в судах. Відповідальність за поховання військовослужбовця несе відповідно до інструкції командир військової частини, але оскільки проводиться поховання у взаємодії з територіальними центрами комплектування та з органами місцевого самоврядування, чітко не прописана відповідальність. Це наші реалії, і я вже давно говорю, що треба змінювати законодавство. Не захотів там міський голова ховати. І що можна зробити? Та нічого. Норми поховання військових в законодавстві прописані ще 2001 року, без урахування тих масштабів війни, які переживає зараз Україна. Тобто у нас просто не було фізичної можливості підрозділу прибути на поховання побратима. Так як інформація про дату і час прощання ми вже отримали з запізненням, коли частина особового складу виконувала бойові завдання. Але за кілька днів після поховання наш військовослужбовець вже вирушив з всією належною атрибутикою до посадових осіб, які відповідали за це, і передав її. Від джерел ми дізнались, на якому саме цвинтарі могила закатованого в полоні військового Володимира Серебродольського. На пошуки поїхав вже наш колега Олександр Сова. Є гарна новина. Ми знайшли його. Серебродольський Володимир Іванович, 69-25 рік. Могила без прапора, без квітів, без нічого. Царство небесне йому. На кладовищі більш ніж 20 секторів, і свіжі могили були розкидані по всьому периметру. Наш герой лежить ближче до лісу, це край кладовища, за сотні метрів від побратимів із прапорами. Тобто від місця, де він захоронений, і іншими військовими більш ніж 300 метрів. Ми дізнались від власних джерел, що поховали Серебродольського 9 квітня 2026-го, через рік після повернення його тіла. В прокуратурі нам сказали, що до березня проводили експертизу. Серебродольський утримався в місті Торез і якимось чином фігурує шахта номер 27. Однак на теперішній час ми не розполагаємо достовірними даними, яка саме роль цієї шахти. Якщо вам відомо про роль шахти номер 27 в Торезі, просимо написати нам на пошту Слідство.Інфо. Ми можемо прямо стверджувати, що причиною його смерті було колоторізане поранення. Ми можемо стверджувати, що є відеозаписи, на яких вказаний військовослужбовець, скажімо так, живий. Не можна сказати, що здоровий, оскільки ми знаємо, що до нього застосовував фізичний, скажімо так, вплив у полоні за його проукраїнську позицію, наскільки нам відомо. І ми розуміємо, що вказаний військовослужбовець загинув не своєю смертю. Ми не знаємо, скільки ще таких серебродольських, загиблих військових, котрі не мали рідних, які могли б їх належно поховати. А серед офіційних органів відповідальність за це на багатьох і водночас ні на кому. Сподіваємось, що держава на 13-й рік війни нарешті належно візьметься за збереження пам'яті тих, хто загинув, захищаючи нас.